Дзень добры. Хацеў паказаць вам, што будзе з раслінамі, з дрэвамі, калі іх добра падкармліваць і паліваць. Вось у мяне тут сеянец грэцкага арэха і фундуку. Я іх тут высадзіў для таго, каб падрасціць і потым прывіць. Гэта былі невялічкія дрэўцы. На весну ім было по одному годзіку. Ось я их сюда пересадил. 40 сантиметровый такой фундучок. Ось он обрезанный скелетной веткой. А грецкий орех, зараз вам покажу. 30 сантиметров. Вот. Это то, что было в минулом году. Ну, весной посаженного. И зараз прирост грецкого ореха уже больше метра. Ось толстый якийсь палец, які листи. У мене рука. Ось. Фундук так само. Ви бачите, які листи. Лист, як моя долонь. Я їх прищикнув. Так само. Бачите, які листи. Уже пошли другого порядку прирости. Ось такі дерева. Ну, побачите, які листи. Ось так ось. Поэтому, коли древа не растут, і коли вони розвиваються слабо, причина гэтаму тільки одна. Чого-то не хапає. Ось таке велізарне дерево. І зараз, это только у нас 13 червня. Что будет в конце года? Всем добра и мира. Беларусь.